Скажу ще кілька важливих уточнень по е, бердянському напрямку, ось е, тому, на якому поки що маємо офіційно е, найсвіжіше звільнення у вигляді населеного пункту урожайне. Е, отже, зараз е, артилерія наша. Активніше працює по Старомлинівці, і по цій же дорозі, котра від Старомлинівки йде далі на південь, до Ключового, до Георгіївки, відпрацьовуються логістичні шляхи, логістичні маршрути, підвезення, все, яке відбувається до Старомлинівки. Активно за останні доби взялися наші захисники за приютний і за ось цей все ще дивовижний виступ з панівними висотами тут. Ну є така оцінка ну, те озвучу її, все ж таки сказав А, каже і Б, Озвучу, але закликаю не бігти поперед батька в пекові. Оцінка полягає в тому, що гарнізон росіян тут зараз приютному доживає свої останні по суті дні, тому що ну надзвичайно складна в них тут оборона, і направду останнім часом наші захисники активніше взялися за вирішення цього. Приютницького, якщо так можна сказати, питання для того, щоб вирівняти лінію фронту. В тому направду є зараз потреба, щоб дещо розвантажити підрозділ. Ось так по лінії приютне завітне бажання. Найближчим часом думаю, що буде вирівняна лінія фронту або принаймні цим будуть займатися наші захисники. Далі наступна велика. І важлива е, ділянка це Керменчик. Я, зрештою, вам уже учора розповідав про те, що е, у фокусі уваги не лише дорога від Старомлинки на південь, але й міста Лункою та Керменчиком. Ось ця траса логістичного е, сполучення між ними двома. Е, ну в її напрямку зараз Збройні сили України розширюють плацдарми. Зокрема, наприклад, е, напередодні 37 сьома бригада морської піхоти. Ось тут е, східніше врожайного по напрямку. Прогнозованого просування, тобто, якраз ось посередині між Таромлинікою та Кременчуком між цими двома ключовими секторами оборони, 37-ма бригада показала, як вона вражає ворожий склад із боєприпасами, і як він гарненько горить. Я нагадую, що кожен кожен знищений склад це такий собі внесок у скарбничку до загального успіху. Ну, зрештою, так відбуваються всі тактичні перемоги, коли потім трансформуються у тактично-оперативні успіхи. Зі складів, з якої знищеної е, артилерії, зі знищеного танку, зі знищеного е, командного пункту ворога, спостережного пункту, і поступово-поступового просування. Кожен штурм це все заноситься у загальну е, казну е, того, що дозволяє в подальшому просуватися. Тому ось е, в цій точці, яку я виділив е, синьою геолокаційною міткою. Е, тут якраз було уражено цей склад, про який я показав. Робота 37-ї бригади морської піхоти. Триває друзі, триває створення зараз плацдарму посередині між урожайним та Новодонецьким з метою подальшого вклинювання між Старомлинівкою та Керменчиком. І робота ця надзвичайно виснажлива. Продовжимо наш огляд. Далі перемістившись на північ, якось так уже останнім часом складається. Що я починаю традиційно з Токмака, а потім неодмінно перехожу на купінський напрямок, тому що росіяни після своїх позавчорашніх заяв. Це коли була вже друга серія ось цього брехні, про те, що вони взяли Синківку, що вони там вже ледь не з'явилися у Куп'янську. Буквально вчора ввечері, пізно ввечері, почали. Нову шарманку заводити, здогадайтеся, яку що вони знову ж таки у Синківці? А чорта з два це неправда. Це неправда. Ніяких видатних тут успіхів росіян немає. Більш того, ви не бачите змін на карті Deep State і можу сказати, що з моїх джерел останні кілька днів росіяни ну направду продовжують тут наступати на північ, на північний схід від Купінська, північ це, якщо дивитися від Купінська, то це Масютівка, північний схід то це район, якраз лиману першого вільшане. В район Сінківки, тобто, ось таким трикутником росіяни намагаються наступати, але все це відбувається без помітного. Успіху, і саме коли в них немає успіху, а є втрати у цей же час на запорізькому напрямку, якими щойно розглядали. Вони й починають вигадувати ось такі легенди. Мене особисто надзвичайно тішить те, що ось цю останню велику направду масовану атакує розгони їхніми пабліками, їхніми телеграм-каналами щодо так званого успіху. Синківці наше українське інформаційне суспільство перенесло просто на ура. Не з'їли цю наживку, і росіяни її навпаки заковтнули її вже зараз знітилися. Але учора знов почали. Ну що ж, будемо знати виклик і знаємо, чого чекати від них в принципі не нова ситуація. На інших рубежах купінсько-лиманського напрямку. Ну ми зрештою бачимо, що в Новоселівському в районі Новоселівського, там де учора наша артилерія кошмарила окупантів, і вони утікали із позицій. По суті, тут така велика зараз сіра зона в районі цього населеного пункту. Далі південня. Ше в районі червонопопівки тут направду, якраз по лінії від Червонопопівки до Невського намагаються з висот росіяни спуститися в наш цей плацдарм, де в нас ну м'яко кажучи, не найвіш не найбільш вигідні позиції. Але тим не менше ці позиції утримуються. І це до речі, така відповідь скептикам, які часом приходять до мене у коментарі і кажуть: от мовляла, чому окупанти на Запоріжжі збудували лінії оборони, а в нас не збудовано, а в нас їх немає. Ну, знаєте, друзі, якби в нас їх не було. То напевно ось цей же плацдарм на лівобережжі Жеребця, в районі того ж таки Невського, в районі тієї ж Макіївки. Ось ці населені пункти Терни, Ямполівка, Тоторського. Напевно, ці позиції вже давним давно були здані. Хоча я не виключаю того, а точніше поки я запевняю в тому, що видатний героїзм наших захисників на цьому напрямку він якраз і дозволяє стримувати ці позиції. Як відомо, героїзм це справді є часом помилка. Або не часом, а найчастіше це є помилка командування. Проте, те, що тут можливо немає таких бетонних укріплень, які є на Запоріжжі, ну напевно, це правда. Але сказати, що цих укріплень зовсім немає, це неправда. Укріплення є героїзм і прорахунки командування. Теж присутні, але тут є інша така особливість, що не потрібно забувати, що в якійсь мірі тут на цьому лиманському напрямку ворог знищив наші, зруйнував наші плани. Адже ми пам'ятаєте, друзі, от згадайте своє просто кінець зими. Ну можливо, середину зими, коли е, збройні сили України були геть е, ледь не під Креміною, і були такі спроби вийти е, із серб'янського лісництва, перерізати дорогу між Креміною та Рубіжним. Е, були спроби просуватися на червонопопівку житлівку е, разом із площ Проте це виявилося непосильною задачою. Тобто ми тут були в атаці, ворог ці плани атакувальні відбив, і, на жаль, ми опинилися в тому становищі, що не готувалися до цілеспрямованої оборони тут, тому що ми наступали. Але це чергове підтвердження того, що ворог все ще боєздатний, він все ще здатний змінювати наші плани, він здатний впливати, точніше, на наші плани і руйнувати їх. Тому. Те, що ми тут перебували в обороні, воно зараз трішечки грає з жад проти нас, але сказати, що тут нема ніяких укріплень, це буде абсолютною брехнею. Тепер же поговоримо ще про Бахмутський напрямок. Хочу вам показати одне відео і сказати одну чутку про те, що в районі Кліщівки є успіхи у наших бійців, навіть попри те, що сюди все більше і більше своїх підрозділів підтягували впродовж останніх тижнів окупанти. Ну зараз таких даних про появу свіжих. Підрозділів окупаційних військ в районі Кліщівки, наскільки мені відомо, не фіксується, але потрібно розібратися з тими резервами, які вже були тоді, туди підтягнуті. Вочевидь, що. Ось молотарка, молотильна машина з перемелювання російських резервів, працює в Бахмуті надзвичайно добре, і е, зараз вже починають з'являтися чутки про просування безпосередньо у Кліщівці. Ну і завершу е, гарненьким відео від 92-ї бригади, е, яка знову ж таки повертається. Я так сподіваюся, я розумію, що це вочевидь свіже відео, тому що воно ось ось з'явилася е, від роди ударних безпілотників. Також в районі Бахмуту е, теж працюють знову підрозділ 92- ї бригади. Де вони тільки зараз не працюють від куп'янського напрямку до Лиманського і ось зараз навіть на Бахмутському. Отже, чому це відео важливо? Тому що знищується найбільш потужна артилерійська система противника. Це установка 2С-4 Тюльпан. 240 мм, міліметрів, самохідний міномет в Бахмуті. Біці 92-ї бригади виявили е, цей тюльпан ворожий е, і зрізали цю квіточку разом із бутончиком за допомогою FPV-дрона, Ось вам, друзі, відповідь: е, дрон за якихось 500 доларів знищує ворожу установку 240-мм дальністю 20 км ураження, яка несе просто ну величезні, величезні руйнування. Ось цей. Тюльпанчик ворожий, бачите, як він гарнесенько горить безпосередньо у Бахмуті. Це рота ударних безпілотників 92-ї, і як ми бачили з тих тограмок на відео п'ятої. Окремої штурмової бригади. У нас там працює не лише третя штурмова, але й п'ята штурмова. Отже, ось такі друзі, маємо новини на фронті. По інших напрямках я не деталізую, тому що там змін на карті немає. Те, що атаки відбуваються, це факт. І це і Мар'їнка Не забуваємо про Мар'їнку Але коли будуть новини хороші або, не дай Боже, погані, звісно, що вам буду повідомляти: Мар'їнка Вугледар, Авдіївка, наразі е, нічого. Додатково до того, що ми просто бачимо по карті, як не відбувається змін, додати не можу. Проте наголошено на тому, що я про що я говорив вчора: що відсутність змін на карті не означає відсутність боїв, тому що техніки зараз у мене таке враження, що от за інтенсивністю втрат е ну просто чи не найбільша за усю літню кампанію відбувається, причому з обох сторін, і цю реальність ми маємо розуміти.